минулого року Чернігів витратив 3,7 мільярда гривень на виплату заробітних плат, розрахунок за енергоносії та інші поточні видатки. Найбільш витратними, як і раніше, залишилися охорона здоров'я та освіта. Саме на неї виділили чверть коштів із бюджету 2018 року. Про це відзвітувала начальник управління фінансів міськради Олена Лисенко під час щотижневої ранкової наради. Проводяться ці видатки як за рахунок освітньої субвенції, так і за рахунок коштів міського бюджету. У нас порівняно з іншими містами фінансова забезпеченість складала за освітню субвенцію 89%. Ми вимушені були спрямувати додаткові 18 мільйонів на заробітну плату. На відміну від освіти, видатки на медицину викликали у влади міста чимало запитань. За минулий рік із бюджету розвитку Чернігова до державної медичної субвенції додали майже 118 мільйонів гривень. Мер зазначив, що інші міста не спрямовують власних коштів на цю галузь, оскільки, за словами мера, це інвестиція в минуле. Сьогодні ми повинні вкладати наших дітей, ми повинні дивитися і фінансувати майбутнє. І знову, зворотність, це парадокс. Чим ми більше будемо, у нас надзвичайно поваги і уваги потребує старше покоління. Воно віддало сили, здоров'я, працювало все життя, створювало сім'ю. Але парадокс полягає в тому, що якщо ми все з розвитку заберемо на підтримку старших, молодь звідси поїде і місто загине. Далі вже традиційно говорили про чистоту в місті. Цього разу мера вивело із себе сміття, яке має прибирати КП «Деснянське». А чим ви займаєтесь на робочому місці? Якого хріна ви туди ходите взагалі на ту роботу, якщо у вас таке на території твориться? І брешете мені в очі. Ви покращуєте такою роботою мій імідж в очах містян. Ви таким чином виправдовуєте довіру мене до вас. В такий спосіб мені таких гавнюків на роботі не потрібно. Через таку недбалість Владислава Трошенко пригрозив Віктору Пригарі звільненням. На горіхи перепало й ЖБК. Ну, послухайте, ну, у мене нічого не залишилося. Значить, ли ви будете працювати, чи я не знаю. Ну, треба щось робити з вами. Наказати не можу. Ну, бити будемо, значить. З огляду на виниклу ситуацію, начальник муніципальної варти запропонував штрафувати відповідальних за прибирання сміття.